Перемир'я триває. Інтенсивність обстрілів в зоні АТО знижується, кажуть в РНБО. За даними Ради нацбезпеки та оборони, терористи 7 разів атакували українські позиції з мінометів та стрілецької зброї. Водночас, за оперативними даними, Росія продовжує перекидати в Україну озброєння та веде повітряну розвідку. Детальніше наші кореспонденти. У районі Донецького аеропорту напередодні було відносно тихо. Позиції біля терміналів бойовики кілька разів обстрілювали, але тільки зі стрілецької зброї. Українські бійці продовжують дотримуватися режиму припинення вогню і не стріляють у відповідь. Сейчас на данный момент в аэропорту тихо. 5-6 часов вечера начинаются какие-то уже, ну, в основном стрелковое оружие, начинаются уже как бы провокации в нашу сторону. За інформацією наших розвідників, бойовики і російські найманці зараз проводять ротацію, переміщують техніку та зміцнюють позиції. Про відведення важкого озброєння не йдеться. Навпаки, у противника з'явилася ще краща зброя. Старі війська вийшли, нові прийшли. Я все свідчу це по новому комфляжу, по новому зброї новій, новітній. Масхалати білі. У них зараз новітня зброя, це новітні російські автомати. Це автомат Ніконова, бачив приціл, бачили. Вихлопи так звані. Українські військові поки що упорядковують свою зброю, ремонтують техніку і готують боєприпаси. Фразу «хочеш миру, готуйся до війни» тут розуміють у буквальному сенсі. Стріляють в нас, стріляємо ми. А щоб було чим стріляти, ми зараз поки день, поки немає стрільби, ми готуємо снаряди, щоб потім було чим стріляти нам. На Луганщині після оголошення перемир'я динаміка бойових дій дещо йде на спад, але повна тиша так і не настала. В районі селища Біловодськ на українсько-російському кордоні ситуація залишається досить напруженою. Також останнім часом там нерідко помічають безпілотників, які відстежують переміщення українських силовиків. На ділянці Красної Таловки був безпілотник, який відпрацьовував свою ділянку, якому було визначено. Обстріли вони стали більш тихішими, не так часто. Але обстріли продовжуються. Трапляються на лінії фронту і приємні сюрпризи. Школярі із Західної України напередодні передали через прикордонників теплі речі, іграшки та листи зі словами підтримки для дітей зі Східної України. Діти гімназії, школи гімназії з СМТ «Стара Вижа» Волинської області, вони мають бажання започаткувати і товаришувати з дітьми зі Сходу. Тобто вони сьогодні передали листи з теплими словами, з теплими речами. Подібного тут не чекали. Ініціатива звичайних школярів з Волині людей розчулила. У нас в школі 248 учнів, і з них 28 учнів, які прибули з зони АТО. Ми повинні спілкуватися між собою завжди, і це дуже гарно, коли діти відчувають підтримку дітей з Західної України, а діти з Західної України будуть бачити, як ми живемо. Будемо спілкуватися з дітьми. Будемо писати їм листи, подяки. Давайте привіт передамо. Вчителі кажуть, було б добре, якби таку ініціативу підхопили по всій Україні, адже з такої дитячої дружби і починається справжня єдність у всій країні. Ярослав Кречко, Веніамін Трубачов, Руслан Сміщук, телеканал Інтер.